Поліцейські затримали двох підозрюваних, які в четвер пізно ввечері на вулиці Житомирській в Одесі вдарили дівчину по голові. Коли та впала, її побили ногами, забрали телефон і золоту каблучку та втекли. Одеситка дістала переломи ребер та черепа. Вже наступного дня злочинців було затримано за місцем їхнього проживання. Також виявилося, що вони були раніше судимими. За цей злочин їм тепер загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 розбійний напад Кримінального кодексу України. Підозрюваний в скоєнні даного злочину затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Зараз підозрюваний перевіряється на предмет скоєння аналогічних злочинів на території Одеси та Одеської області. Тривають слідчі дії.